Привіт, друзі. Ми починаємо. США підтвердили готовність захищати південну Корею всіма військовими засобами, зокрема ядерними. Ядерний удар з боку північної Кореї приведе до кінця режиму Кім Чен Іна. Сполучені Штати готові захищати південну Корею всіма військовими засобами, включаючи ядерну зброю. Відповідну заяву зробив південнокорейський лідер Юн Сокель. Повідомляє Ар за його словами, Вашингтон і Сеул дійшли згоди, що у відповідь на будь-яке використання ядерної зброї північно-корейською стороною буде завдано швидкого і не Вного удару, який призведе до кінця режиму в КНДР. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. США розширюють стримування Пхеньяну і готові захищати союзників усіма способами, наголосив президент Південної Кореї. Крім того, Юн Сокель наголосив на незаконності військового співробітництва між Північною Кореєю та Росією, оскільки воно суперечить резолюціям Ради безпеки ООН та іншим санкціям, введеним міжнародною спільнотою проти північно-корейського режиму. Президент Південної Кореї не сумнівається, що у відповідь на такі дії Пхеньяну та Кремля міжнародне співтовариство згуртується ще сильніше. До цього в уряді Південної Кореї не виключали запровадження односторонніх санкцій проти РФ та КНДР, якщо Кремль та північно-корейський режим досягнуть угоди про постачання зброї. До цього повідомляли, що Кім Ін готовий домовитися з Путіним про постачання Росії боєприпасів, з яких вона відчуває дефіцит. РФ могла б розплатитися за північнокорейську зброю продовольством, енергоресурсами, технологіями чи просто грошима. Росія здатна наростити виробництво снарядів до 2 мільйонів на рік, але цього мало для продовження війни. У 2022 році, під час розпалу бойових дій, армія РФ випустила Україною близько 10 мільйонів боєприпасів і вони добігли кінця. Тому Путін змушений звернутися до Кім Кимчинина за допомогою. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте. Будьте та перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.